Всім привіт! У нас огляд одразу двох книжок: це Максим Бахматов, Петричка Бахматова і Економіка пончика. Більше того, в цьому ж відео великий книжковий конкурс. І ці дві книги ми подаруємо найкращим коментаторам. Ну, будь ласка, додивіться його до кінця. Отже, книга Максима книга для тих, хто прагне діяти. Махрович Лев'яга Максим Бахматов як є. Дійсно, він багато встиг. Та ми чули, я думаю, про його успішні проекти на ВДНХ, Юніт Сіті, де він був керуючим партнером. В книзі всього ж чотири глави. Перша це про великий благодійний проєкт за склом, друга, власне, про ВДНХ. Потім про Юніт Сіті, і четвертий для мене особисто був найцікавіший розділ про Київ, адже Бахматов працював з кличком як його радник. І якщо ті попередні історії, чесно кажучи, ну там було мало для мене нового, про ВДНХ, про Юніт Сіті, це такі достатньо вийшли позитивні історії в книзі, із з точки зору прогресу і звершень Максима, то от про Київ було дуже дуже цікаво почитати. І я вам навіть зацитую момент, який мені особливо сподобався, про паркування. Та? У місті вистачає паркувальних майданчиків, платних і безкоштовних. Коли ми проаналізували ситуацію з паркувальними майданчиками, то здивувалося, біля НСК «Олімпійський» є паркувальний комплекс Троїцький на 400 паркомісць, який зазвичай вільний на 80% а поряд пройти неможливо. Є паркувальна зона на самому Олімпійському на 5 тисяч міст. Місць вона ще не введена в експлуатацію найближчим часом запрацює. Мій любиний приклад паркувальний майданчик біля Ошен Плаза, півтора тисячі паркомісць, де вартість на день 50 гривень. І там гуляє вітер. І навіть вирішив зіграти там футбол, щоб показати усім масштаб проблеми. А проблема полягає в тому, що люди не хочуть платити за це як в цивілізованому світі. Не хочуть зайвий раз пройтися пішки. Платні паркувальні майданчики в місті заповнені наполовину, хоча ціна питання не перевищує 30-50 гривень, тобто це вартість однієї фільжанки кави. Зараз є можливість розв'язати питання з паркувальними майданчиками майже задарма. Готується проєкт наших ізраїльських партнерів за принципом Поділяй і пануй. Вони дивилися, що це функціонує, ба більше запропонували впровадити у нас свою технологію безкоштовно, бери і користуйся, лишень, прибутком ділися. Ізраїльська система розпізнавання знаків автоматичної оплати стоянки дуже проста. Є стопчики, на яких встановлені камери. Ці камери щитують номер машини та допомагають водієм із вибору вільного місця для паркування. Усе працює. Автоматично водій має свій аккаунт, пов'язаний з банком. Великий браг усе знає, оплатив стоянку чи ні, під'єднався чи ні, маєш перебувати на тому чи іншому місці чи ні. Оплата стягується автоматично. Ось такі цікаві моменти, і багато чого про Київ, ну, чого я не знав, в планів розвитку і так далі. Це було для мене реально цікаво почитати. Сама книга більш така розважальна, десь мемуари. Тут є такі момент, який я абсолютно не зрозумів. Це ось такий постер. Ось. І Там же такий якісь шафе, Штуки, там, що Максим носить, які бренди. Я не знаю, може це був просто product плейсмен в книзі. Але мені виглядало це дуже дивно, поза тим книга оптимістична. І я хочу якраз розіграти її серед вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Яке ви думаєте найкраще рішення з парковкою в місті Києві? Що потрібно зробити, щоб стало краще? І по тим вашим коментарям ми подаруємо цю книгу. В нашого каналу є партнер, це електронна бібліотека Librarius. І у вас є можливість вплинути на те, яку книгу я маю прочитати, і огляд якої книги будемо робити. Напишіть, будь ласка, в коментарях книгу з переліку, яку я вам зараз даю. І е, та книга, яка переможе, ну, відповідно, коментатор, який перший написав цю книгу, набрав найбільшу кількість лайків. Власне, цю книгу я і прочитаю. Отже, перелік книг. Перша книга це Думай багатій, це Світовий бестселер Наполеона Хіла, тобто інструкція для тих, хто хоче діяти і рухатися до своїх статків. Друга це історія грошей. Це українські автори Володимир Дмитренко і Михайло Відейко. Це грошовий вимір сімейних бюджетів, бюджетів фірм, що може чекати гроші в майбутньому і так далі. Третя книга це історії українських брендів, як, наприклад, Око, Таблеточки чи Уку. Це 10 відвертих інтерв'ю від засновників. Четверта книга це а, Мої мислі ставки з практики наукової до покерного залу. 20 років гри в покер, і що з того вийшло, як не дозволяти емоціям впливати на свої рішення, як змиритися з можливістю невдачі. Ну, звучить дуже-дуже цікаво, як на мене. П'ята книга це. Метод великого пряника: як не марнувати власні сили, досягати цілі задоволенням розповість саме ця книга, і вона корисна всім, що цікавиться особистою ефективністю. Далі, шоста книга. Як ми говоримо, вайплен плануй потім інвестує, і такої самої думки притримується Майкл Гая, Деві Каркаві книга, дивись вперед. Тільки вони беруть для дослідження не тільки фінансове життя, все наше в життя. І вони теж впевнені, щоб не профукати все життя, потрібен хороший план. І а, сьома книга, вирішуй правильно, як обрати найкращі рішення в житті і роботі. А про вибір, про те, чому ми іноді тягнемо кота за хвіст, відкладаючи прийняття рішень на завтра, зважуємо за і проти, піддаємося сумніва, І з цією книгою ви станете власне генератором цих найкращих рішень. Восьма книга це мемуари. Девіда Рокфевера, онука відомого американського магната Джона Рокфевера. і в них в цих мемуарах Банкін розповідає щиру історію свого життя. Отже, у описі під цим відео сайт бібліотеки Лібраріус. В коментарях ми пишемо назву книги, голосуємо. І навіть будуть цікаві подарунки для активних учасників. А головний подарунок це огляд книги, яка вас найбільше зацікавила. Друга книга економіка пончика. По назві, я теж думав, що вона розважальна. виявилась дуже серйозна книга про а, проблеми людства та про те, які є проблеми в класичній економічній науці, автор значить, Кей Реверд, викладачки і старша співробітниця Інституту змін довкілля Офсуського університету. І а, пончик це, власне, от такий круг, де є е, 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 зона така проблемна, є зона, в якій ми можемо. Можемо комфортно і безпечно існувати простір для людства. І я зробив достатньо багато нотаток з цієї книги, та там є сильні фрази, от наше покоління перше, яку свідомого шкоду, яку ми завдали планеті. І, можливо, останнє, яке може ще щось виправити. Або вона пише про те, що населення зараз планети там 7,3 мільярда, очікуючи, що що воно доросте до 10 мільярдів до 2050 року. І якщо поточні темпи забруднення, наприклад, океану продовжаться, то там до 2050 року вже буде більше пластику, ніж риби. Тому реальність, значить, потрібно переосмислювати. Ну, і взагалі, вся книга вона часто критикує класичні підходи, там про зростання, про ВВП і так далі. І ця критика багато в чому, як на мене, обґрунтована. Єдине, що з усім цим робити, ну, рішень пропонується дуже-дуже мало. Там в неї є сім значить, способів мислення, змінити мету, бачити повну картинку, виховувати людську природу і так далі. І є, в принципі, цікаві моменти. От те, що вона пише, Перегугується з відомим а, українцем, видатним українцем, я вважаю, минулого століття, Богданом Гаврилишином, який теж говорив, що. Всі говорять тільки про права людини. Добре було б, щоб у людини були ще обов'язки. Тобто є біблійні 10 заповідей, а це могли б бути такі більш соціальні норми поведінки, які е, прийнятні. Якраз однією з таких е, норм було б там, тендітне ставлення до природи. Авторка щось подібне про це пише, про те, що там ВВП війшов в моду в 20 столітті, до того такий показник не міряли. Ну і зараз мантра там росту, росту, росту. ВП, якщо ВВП росте, то це однозначно добре. Да? А слово громадянин взагалі в економічній науці замінили на слово споживач і всі моделі вже з точки зору а, споживача. Я а, зачитаю вам кілька фрагментів, щоб теж було таке відчуття трошки цієї книги. Ігноруючи безоплатну працю, традиційна економіка, безоплатна праця це, наприклад, домашня праця. Да? Там, а, наприклад, робота мами. А, ігноруючи безоплатну працю, традиційна економіка забуває, наскільки оплачувана робота від неї залежить. Без куховарства, прибирання та догляду не буде здорових і ситих трудівників. Футурист Вінтофлер Евін любив запитувати на різних бізнес-зустрічах, наскільки ефективно працював ваші робітники, якби їх не привчили до туалету. До того ж, не варто недооцінювати масштаб невиданої економіки. Да? У 2014 році в США питали 15 тисяч матерів і вияснило, що якби жінкам платили середньостатистичну ставку за всі роботи, які вони виконують, вони б заробляли приблизно 120 тисяч доларів на рік. Навіть мами, які працюють, отримували б десь 70 тисяч доларів. Да? Тобто є, наприклад, такий аспект економіки, який ніде не враховується. Ось ще цікавий момент про гроші і соціальні норми. Гроші можуть подовжити соціальні, посилити соціальні норми як гордість чи батьківська відповідальність, міняючи їх на ринкові норми на зразок платні за спробу. Філософа Майкла Сенде вони на жарт стумували це явище. Він заявив, що гроші виплати нівелюють внутрішню мотивацію цінності людини. Як приклад він навів один шкільний експеримент, провів його в Далласі, штат Техас, де шестирічним дітям платили по два долари за кожну прочитану книгу. Дослідники встановили, що за рік діти стали читати краще, але як такі подачки впливатимуть на бажання вчитись в довгостроковій перспективі? Ринок не такий уж безневинний інструмент, зауважив Сенде. Грошова стимуляція може призвичайти дітей думати, що читання це спосіб заробити, у такий спосіб, позбавивши їх любові до читання заради читання. ось такі моменти вона постійно піднімає, наводить якісь цікаві кейси. Там про Ньютонівське яблуко мені сподобався абзац. Тобто вона розповідає: що сидів Ньютон, впало яблуко, і, значить, він придумав цю теорію. Але за кадром залишилося хто цю яблуньку посадив, залишилося за кадром бджоли, сонце, листя, коріння, дощ, цвіт, насіння, все те. Що тому передувала процесу падіння яблука? Багато вона ідеї ґрунтової, але все-таки як уникнути колапсу цього до 2050 року? Ну до кінця не зрозуміло. Це більше тут такі гасла і заклики, ніж власне якісь конкретні інструменти. Ще вона пише про такі соціальні речі, там як от соціальний капітал, що це іноді можна враховувати. Тут наведена програма одного швейцарського містечка, де літні люди допомагають іншим літнім людям, ну і за це отримують якісь там умовні бави, які потім можуть використати на допомогу самим собі. І ось тут один з учасників цієї програми там Мезерлі, якому виповнилось 73 роки, продоїть день, допомагаючи 70-річному Якову. Через склероз прикутий до візка. Чому о, це робить? Перші два роки після виходу на пенсію насолоджувалася життям, а потім відчула, що знову потрібна мета. Сьогодні я допомагаю, завтра можу допомагати мені. Тобто, на рівні от такому людському вводяться якісь інструменти, які стимулюють людей допомагати один одному без, без грошей. І звісно, в книзі також багато говориться про відновлювальну енергетику та про чисті технології і про те, що чи можливо взагалі зростання ВВП за умов достатнього використання ресурсів. Ну, ось вона пише, що для реалізації цього плану, та, щоб ми, як пасажири цього літака, людська цивілізація могли продовжувати безпечний політ, потрібно різко перейти з викопного паво на відновлювальну енергетику. Ця тенденція стане актуальною завдяки швидкому падінню цін на сонячну вітрову та гідроелектроенергетику. Другий створити ресурсоефективну ефективну економіку, що передбачатиме круговий потік матеріалів. Там вона теж пише про максимальну переробку та про кругообіг. І третє, розвивати невагому економіку, інвестуючи в цифрову продукцію та послуги, в економіку, в яку майбутнє ВВП визначатиме розум, а не матерія, мозок, а не м'язи, ідеї, а не речі. Проте важливо пам'ятати, що для цього знадобиться багатофазне е, розподілення. І ось такі в неї речі, там вона говорить. Про New Economics Foundation, яка там в свою чергу заявляє про наувагу навколишнього світу, навчання нового, щедрість до інших і інші такі ознаки людини майбутнього. Та тут ще є зв'язок з людьми навколо нас, активність наших тіл. Тобто теж такі, якою має бути людина, якою би мала її виховати зараз людська цивілізація, та, щоб ми могли жити в гармонії. Ми розігруємо цю книгу серед тих, з вас, хто прокоментує дане відео і напише, який екологічний лайфхак ви бачите в Україні, який можна було б застосувати, або який ви вже застосовуєте, доступний кожному з нас. Наприклад, там, ходити в супермаркет і не купувати пластикові кульочки, а мати багаторазову торбинку. От якась історія чи з вашого життя, чи рекомендація, яка би доступна була кожному, яка би могла багато чого змінити з точки зору. Зору нашого ставлення до а, природи